9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Поросяник. Доброго ранку. Зберігати спокій і витримку закликав українців президент. Напередодні ввечері після засідання РНБО Володимир Зеленський записав звернення. У ньому запевнив, що ситуація під контролем і в обороні, і в інших сферах. Все під контролем. Причин для паніки немає. Першим питанням засідання, звісно, була ситуація на сході нашої держави. Ми працюємо заради повної деескалації ситуації та руху шляхом мирного врегулювання. Знаємо про все, готові до всього, віримо в краще. І робимо для цього абсолютно все. Все, що потрібно. Разом з нашими партнерами, нашими дипломатами, а головне – нашими військовими. Вони у нас найкращі. Вони нас захищають, а нам потрібно захищати їх. Бути спокійними і не кричати «все пропало». Те ж саме стосується і енергетики. Другого питання на сьогоднішньому засіданні РНБО. Було обговорено, і ми можемо констатувати, що спокійно пройдемо весь цей опалювальний сезон. Гранатомети, великокаліберні кулемети і стрілецька зброя. Минулої доби ворог атакував українські позиції неподалік Причепилівки на Луганщині. Наші бійці кажуть, тактика противника – поступово нарощувати активність обстрілів аж до заборонених калібрів. Більше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Сміщук. Три зразу. Я стояла возле стола, там мила кастрюльку. От. Сиділа, дивилась телевізор. Якби там була, мене посікло по тими самими осколками. Осколки мілкі, як гречка. З гранатомета. Фронтове селище Травниве на самісінькій лінії зіткнення. Місцеві, вочевидь, непогано знаються на зброю, що дошкуляє їм ось уже 8-й рік. Кажуть, донедавна тут було тихо. То обично безпілотники десь літають, жужжать, а чиї вони, чи наші, чи АБХСників, чи АБСЄ, не знаю, Бог його знає. А то нічого не було, ніде нічого не літало. Ситуація на фронті загострилася. Більше десятка ворожих обстрілів. 8 із застосуванням заборонених калібрів. Один вояк поранений. Йому надали першу домедичну допомогу своїми силами, після чого його забрали вже на госпіталь. З ним все в порядку, буде жити, все нормально, поранення не було критичне. Це позиції Збройних сил під Попасною. Там ворог потужно накривав армійців із артилерії та великокаліберних мінометів. Посічені осколками дерева та напівзасипані хуртовиною вирви. Зараз на Донбасі доволі сильні опади, кажуть бійці. У всіх сенсах. Тут перший розрив, там другий. В загальному їх було 5. 120-й міномет. Ось, впав тут. Два розриви відбулося тут. Подальше від місця, де проживають люди, а решта три, це вже вони відбулися там. Вояки розповідають, обстріл почався з провокативних кулеметних черг. Таке тут буває по кілька разів за день. Але не цього разу потужність вогню почала зростати, додалися гранатомети, а потім і заборонені калібри. Спочатку стрілецька зброя з підствольників, з підствольних гранатометів. З ручних протитанкових гранатометів, отакі, а потім вже під кінець обстрілу 120 міни, і після того затишня було. І лише після адекватної відповіді армійців ворожий вогонь почав стихати. Із зони проведення операції об'єднаних сил Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини, телеканал Інтер. Американські протитанкові ракети «Джавелін» невдовзі прибудуть в Україну. Про це заявив прес-секретар Міноборони США Джон Кірбі. За його словами, вони надійдуть в Україну найближчим часом. Доправити також планують і системи протиповітряної оборони. Кірбі зазначив, що американська програма військової допомоги Україні ще не вичерпана. Будуть і нові постачання. Однак американський посадовець уточнив, що йдеться лише про допомогу технікою, а не військами. Я нагадаю, Київ уже отримав від Вашингтона дві партії зброї загалом на майже 200 тонн.
Мільярд 200 мільйонів євро макрофінансової допомоги екстрено може виділити для України ЄС. Такий пакет анонсувала президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, це дасть змогу Україні підтримати стійкість і задовольнити фінансові потреби, викликані ескалацією біля кордонів. Очільниця Єврокомісії сподівається, що Рада Європи та Європарламент схвалять виділення допомоги якнайшвидше. І вже незабаром у Київ скерують перший транш 600 мільйонів євро. Україна вдячна Німеччині за надану підтримку, але водночас закликає німецьких партнерів діями та словами не підривати єдності Заходу і не заохочувати Путіна до нового нападу на Україну. Таку заяву цими вихідними опублікував у соцмережах очільник МЗС України Дмитро Кулеба. Які скандали викликали таку реакцію головного українського дипломата, розкаже Тетяна Лугунова. Кай Ахім Шонбах. Донедавна це ім'я в Україні ніхто не чув, аж поки високопоставлений німецький військовий не опинився в центрі гучного міжнародного скандалу. Під час візиту до Індії командувач ВМС Німеччини вирішив поділитися своїм баченням світової політики. Віце-адмірал заявив, Україна ніколи не поверне окупованого Криму, нашу державу і Грузію не слід приймати в НАТО, а Путін просто хоче до себе поваги. Мої міністри запитували мене, Кай, як ти думаєш, чого насправді хоче Росія? Інтегрувати невелику частину української землі? Ні, це безглуздя. Як на мене, Путін тисне на нас, бо може це робити. Він знає, що розколює ЄС, та насправді він хоче поваги. Після того, як кадри цього виступу оприлюднили, командувач ВМС не протримався на посаді і доби. Зупинити шквал критики не змогли навіть публічні вибачення. Шонбах подав у відставку, і міністр оборони Німеччини її одразу задовольнила. Блискавичну відставку віце-адмірала взяли до уваги і привітали в Києві. Утім, українські дипломати заявили, цього замало. Мовляв, Німеччині слід кардинально змінити свій курс щодо України. Йдеться передусім про постачання зброї. Офіційний Київ неодноразово просив про це Берлін, але отримував відмову. Чергове «ні» буквально кілька днів тому сказала міністр оборони Крістіна Ламбрехт. Німці готові допомогти тільки польовим госпіталем. У лютому передамо польовий госпіталь, проведемо необхідне навчання. Усе за співфінансування Німеччини в розмірі 5 мільйонів 300 тисяч євро. Ми також поставили Україні апарати штучної вентиляції легень. Лікуємо тяжко поранених українських солдатів у шпиталях Бундесверу. Ми підтримуємо Київ і маємо зробити все можливе для деескалації. Постачання зброї наразі не буде помічним. Немає чіткої позиції Берліна щодо газогону «Північний потік-2». Німецькі урядовці постійно повторюють, можлива агресія Росії проти України матиме наслідки і для цього енергетичного проєкту. Утім, які саме, ніхто не конкретизує. Тетяна Лугунова, В'ячеслав Фролов, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Москва через ескалацію напруження на кордоні з Україною вже зазнала відчутних збитків на російському фондовому ринку. Новий обвал рубля. Настільки помітний, що Центральний банк РФ зупинив купівлю валюти. Через ризик запровадження нових санкцій у разі вторгнення росіян в Україну також упав основний російський фондовий індекс РТС на понад 10%. Інвестори продовжують активно позбавлятися акцій російських компаній, які щодень коштують менше. Ситуація з коронавірусом в Україні погіршується. Минулої доби медики зафіксували понад 19 тисяч нових заражень. 1500 хворих шпиталізували, 161 людина померла, майже 5900 одужали. І українці отримали змогу придбати ліки за ковідну тисячу. Програма єПідтримки на купівлю медикаментів запрацювала, щоправда, скористатися нею можуть лише люди старші за 60. Чи розібралися вони, як розрахуватися віртуальними грішми? Про перший день роботи послуги розповість Карина Вакарєва. Така опція від держави буде доступна лише пенсіонерам. Умов – декілька. Досягти 60-річного віку, а ще мати в дії зелений сертифікат та зареєструватися в програмі «єПідтримка». Що так складно? Це треба доставати телефон, сидіти, подумати і все зробити. 1000 гривень для вакцинованих треба використати протягом 4 місяців від часу їх отримання. Інакше вони повернуться державі. Тож деякі кияни вирішили не зволікати. Близько 4-5 клієнтів вже було. Завідувачка аптеки каже, до ковідної тисячі пенсіонери ставляться відповідально.
Вони приходять списком, вже підготовлені. Більшість пенсіонерів, з них троє, вже мали NFC на телефоні, тому розрахунок був просто Google Pay по терміналу. А перевірятиме віковий ценз банк. Це перевіряється автоматично. Тобто у кожного банку є вік клієнта. Такий самий вік клієнта відфіксовується у застосунку Дія. І відповідним чином просто людина не зможе використати ці кошти, якщо їй немає 60 років. Проте декому сучасні технології не під силу. Та й не у кожного пенсіонера є смартфон. У мене звичайний телефон. Как я ньому? Я сюди Дію не введу. Сьогодні ходив, велика проблема її отримати. По телеку говорять одно, а на самом деле все по-другому. Очень сложно оформить. Тому уряд розглядає альтернативу без застосунку Дія, щоб така допомога була доступна кожній літній людині. Ми просто будемо визначати певні документи, на підставі яких людина зможе звертатися до банку для отримання вже фізично пластикової картки, на яку буде перерахована така допомога. А поки що отримати допомогу від держави і витратити її на медичні препарати можуть лише люди зі смартфоном. Карина Вакарєва, Олена Логінова, Сергій Коваль, Павло Лисенко. Новини, телеканал Інтер. До речі, ліки за ковідну тисячу невдовзі зможуть купувати не лише літні українці. В уряді обіцяють розширити програму «Єпідтримка» і, зокрема, дозволять придбати медикаменти людям з інвалідністю першої групи. Жителі багатоповерхівок у Черкасах потерпають від холоду. Температура у помешканнях заледве сягає 18 градусів, а тепловики звітують про якісну роботу мереж. Люди засипали скаргами різні інстанції міста. Так в чому ж проблема і коли її розв'яжуть, з'ясовував Станіслав Кухарчук. На термометрі 17 градусів. Ірина у светрі й теплих шкарпетках. Така бадьора прохолода в її оселі від початку зими. І це при тому, що в квартирі на додачу до централізованого опалення постійно працюють колорифер і кондиціонер. Тож, крім космічних квитанцій за теплопостачання, доводиться ще й за електроенергію чимало платити. В залежності, скільки ми дома, то більше тисячі. І за опалення 1400. Проблеми з теплом майже по всьому місту. Здебільшого, скаржаться мешканці будинків, які обслуговує Черкаська ТЕЦ. Голова ОСББ Лідія Судорук показники температури знімає щодня. Аби заощаджувати, жителі цієї багатоповерхівки встановили в підвалі індивідуальну теплову станцію. Та через недостатній тиск у трубах і за низьку температуру води від теплопостачальника економити не виходить. Та й люди мерзнуть. У зворотньому трубопроводі в нас 37,3 градуси, а на подачі, подаючий суміш, яку готує наше ІТП, 46,5 градусів. Хоча завдання на наш будинок для цієї температури 48,4 градуси. Тобто наше обладнання не справляється з тими параметрами, які подає ТЕЦ. В ОСББ, яким керує пан Віктор, проблема та сама. Чоловік вважає, що теплопостачальник грається тиском і температурою, аби самому заощадити. Адже на початку опалювального сезону запровадили мораторій на підвищення тарифів на тепло. Не поспішають тепловики зробити й перерахунок за опалення споживачам. Копійчиною, як вони вдаряють. Якщо понижена температура, звісно, там ті 20 гривень, 30 гривень люди не відчувають, тому що більше витрата, більше розход іде. Коли температура нормальна, то вони тиск зменшують, виходить, не можемо проциркулювати повністю систему опалення. Щотижня черкасці буквально завалюють мерію і теплопостачальника скаргами. Та марно. Ні чиновники, ні керівництво ТЕЦ із мешканцями на контакт не йдуть. Власне, як і з журналістами. За тиждень у них так і не знайшлося часу, щоб прояснити ситуацію. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаси. Сніговий шторм Еліпс ударив по Греції. Снігу і острови, і материкова частина. Через сильні снігопади деякі населені пункти виявилися відрізаними. А тим часом Афіни потерпають від заторів. Попри це, чимало людей тішаться такій нетиповій для них погоді. Крига, засніжені пляжі та незвичні для регіону хуртовини. Грецію накрив потужний зимовий шторм Елпіс. На курортних островах Міконос і Санторіні вперше за десятиліття випав сніг. В
Заметілі вже спричинили чимало проблем для греків. На островах тамтешня інфраструктура зовсім не пристосована до такої кількості снігу. Зокрема, на острові Наксос, де теж вирує шторм, низка гірських сіл тепер відрізана від світу. І це попри спроби комунальників розчистити сніг і розблокувати автошляхи. Курделиці шторм Елпіс приніс і на материк. Снігом вкрило Акрополь в Афінах. У місті тимчасово закрили школи, тисячі людей залишилися без електроенергії. На дорогах затори. Громадський транспорт працює з перебоями. Тут десятки автівок просто застрягли. Ми тут стоїмо вже кілька годин, і весь цей час іде сніг. Ситуація лише погіршується, а снігопади стають дедалі сильнішими. Водночас чимало греків зазначають, такі снігопади їм до вподоби. Можна погратися з дітьми в сніжки, прогулятися засніженими вулицями та зафільмувати незвичні міські пейзажі. Це приголомшує. І мені, і моїм друзям така зима подобається. Я справді насолоджуюся такою погодою, бо для нас це незвично. Єдине, я б хотіла, щоб снігопади створювали менше проблем для міста. І щоб люди просто насолоджувалися справжньою зимою. І поки жителі грецьких островів фільмують ось такі смерчі неподалік від власних осель, тамтешні метеорологи припускають, що мороз та хуртовини протримуються як на островах, так і на материку ще принаймні кілька днів. Вікторія Парфенюк, Владислав Політ, новини, телеканал Інтер. Одна людина загинула і ще четверо поранені внаслідок стрілянини на університеті німецького міста Гайдельсберг. Озброєний гвинтівкою чоловік зайшов у лекційну аудиторію і відкрив вогонь по студентах. Потім застрелився сам. Наразі в університеті працюють поліція та слідчі. За неофіційними даними, стрілець сам був слухачем цього університету. Його мотиви наразі встановлюють. В Індії новий сплеск захворювань на ковід. Цього разу там лютує штам омікрон. Він домінує у більшості міст. За минулу добу в країні зафіксували понад 255 тисяч нових заражень. Майже пів тисячі хворих померли. Новий спалах коронавірусу стався після індуїзьких свят, під час проведення яких місцеві жителі за традицією збираються біля річок і занурюються в воду, щоб змити з себе гріхи. Недотримання карантинних обмежень спричинило поширення ковіду. Найпотужніший космічний телескоп досягнув пункту призначення. Апарат «Джеймс Веб» прибув на орбіту навколо Сонця на відстані понад 1,5 мільйона кілометрів від Землі. Телескоп є орбітальною обсерваторією. Він здатен фіксувати інфрачервоне випромінювання найбільш віддалених від Землі галактик і зірок. Також «Джеймс» шукатиме і вивчатиме планетарні системи і ознаки існування життя на екзопланетах. Телескоп запустили ще в грудні з французької Гвіани. Перші дані очікують отримати через 4 місяці. Як розвиватимуться події у півдні, розкаже Ольга Сас. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.